Ми проводимо 19-й всеукраїнський фестиваль олімпійської культури «Дзвони Олимпійщини». Він проходить 3 дні. До нас приїхало дуже багато гостей. Самі мистецькі колективи приїхали з Канади, з Польщі, Сербії, Словаччини. У нас на фестивалі виступить біля 1200 артистів. Десь біля 90 колективів, мистецьких колективів, окремих виконавців. Я думаю, що сьогодні ще не пік. Пік буде трошки пізніше, коли буде виступати хор «Вірок», і коли вже трошки сонечко перестане пекти. Я думаю, що наш фестиваль сьогодні за 2 дні пройде біля 30 тисяч людей. Але ми ще не отримали інформацію. Інформацію про кількість людей ми завтра отримаємо, значить, працівників поліції.